Це сучасні поліетиленові труби, нові артерії водогону Марганець-Томаківка. Старі слугували з 1989-го. Зараз від них залишились лише дірки. До Томаківки таким решетом нічого не доходить. Немає потужності, немає об'єму і немає тиску. В Томаківському районі 55 населених пунктів і тільки 8 з водою. Для того, щоб можна було вирішити цю проблему в Томаківці, а відповідно з неї потім у прилягаючі села, для цього ведеться обвідна гілка водоводу. Із вересня прокладають майже 6 кілометрів сучасних труб. І вже у грудні по них побіжить вода. 200 метрів в сутки у нас йде спайка труби. Після 2 числа буде спайка порядка 400 метрів труби. Тобто в графіки ми вписуємося. На усе про все виділили 10 мільйонів гривень. Така ціна життєво важливих послуг. Перше. Наладить снабження водою безперебойне, круглосуточне, круглогодичне 15 тисяч жителів і Томаківки, і окрестних сіл. Друге, значительно знизить енергопотребління і потери води. Цього разу до свята Нового року мешканці Томаківки отримують воду раз і надовго. Олександра Марченко, Дмитро Солодовник. Деталі.